Цілими родинами, колом друзів та поодинці херсонці, вбрані в національні орнаменти, зібрались у центрі міста на площі Свободи, аби у 3-4 травня разом з усією Україною відзначити День вишиванки. Це наш оберіг. Ми виховуємо дитину з розумінням того, що ми є українці, що ми живемо на нашій землі. Вишиванка – це наша ідентичність. Вишиванка – це символ України, і вона нас єднає, єднає весь народ. До Дня вишиванки у Херсоні провели танцювальний флешмоб. В акції взяли участь школярі та студенти, вбрані в національний одяг. Ярослав з гордістю носить подаровану йому близькою людиною сорочку, вишиту майстрами Західної України. Вишиванка – це унікальна, просто унікальна сорочка, яка на всі випадки життя і на всі часи. Херсонці говорять, етнічний одяг допомагає відчути своє коріння, адже вишиванка – це свого роду генетичний код українського народу. Ти відчуваєш більше зв'язок зі своєю країною і щось десь на глибинному рівні включається. І ти розумієш, що кожен візерунок, кожен це символ, символ нашої країни, символ нашого народу. Вишиванка для мене дуже багато значить. Зараз у мене одна червона і одна зелена, котра зараз на мені. Більшість городян вважають вишиванки святковим, а не повсякденним одягом. Вдягають їх лише з особливих приводів. В театр можу одіти, і хожу часто, ходимо в театр з дружиною. Ну, так от. У мене три. Дружини є дві. Це мій професійний святковий дрес-код. Я з української родини. У нас вдома завжди було багато вишивки, але ми користувалися нею не кожен день. Бо вишиванка – це завжди свято. Різдво, Великдень або коли до хати йдуть гості. Чи не кожен з присутніх міг похизуватись своїм національним дрес-кодом? Особливо, якщо це родинна цінність з бабусиної скрині. Майстриня народної творчості Надіша розповідає, у її родині все життя вишивали і мама, і бабуся, а от сама жінка виготовляє обереги – ляльки-мотанки. Свої роботи майстриня програмує, наповнюючи їх різними символами. Червона стрічка – це всі знають, на кохання. Оранжева стрічка – на радість в домі. Далі – жовта – на багатство. Кожна стрічка намалює на якісь гаразди. І хоча офіційно День вишиванки не зареєстровано, ідею одягати у цей день національний вишитий одяг – охоче підтримують і в Україні, і у світі. Носити вишиванки полюбляють навіть голівудські зірки. Відома модель Клаудія Шифер на тижні моди у Парижі з'явилась у синьому платі з етнічним червоно-білим орнаментом. На відпочинку в Італії вишиту сорочку одягала Сальма Хайек. Кілька вишитих суконь у своєму гардеробі мають і Келі Осборн, Діта Фонтіс та Ніколь Кідман.